я пам'ятаю, що наш перший концерт у Нідерландах 7 років тому, це був, мабуть, найбільш професійно організований концерт туру. Крутий готель, крутий клуб, крутий звук. Все було дуже круто, але я втратив свій голос. Тому більшість цього концерту я грав інструментальні версії наших пісень. Грали майже всі міста, де є якісь круті клуби. Утрехт, Ніхмеген, Хенгело, Роттердам, Амстердам, звичайно. Грали у Гронінгені. І там якесь дуже-дуже круте вен'ю, такий клуб, котрий ще з 60-х існує, називається Вера. І там грали майже всі. Ти просто йдеш по коридору і дивишся на всі ці постери, хто там грав і коли. І ти такий, є, я частина легенди. Я взагалі за освітою міг би бути вчителем англійської та німецької. І сам я з Східної України, тому в мене не так багато досвіду української мови, як це дико не звучало би. Тому взагалі мені завжди було легше писати англійською. Може тому, що коли я ще був маленький, там батько включав якусь рок-музику, це завжди була англійська. Мій батько грав у групах, він грав у совєтських ВІА, і вони навіть трішечки турили по Радянському Союзу, але потім з'явився я, друга дитина у сім'ї, і мама казала, все, ти будеш вдома. Тож він мене навчив грати на гітарі, потім я пішов до музикальної школи. Я знаю точно, що моє життя розписане десь на півтора роки попереду. Тобто ми закінчуємо цей тур, влітку в нас фестивалі, і ми працюємо над новим матеріалом. Восени нам 10 років, ми їдемо у ювілейний тур 10-річчя. Зазвичай це буде знову ж таки Європа. Зіграємо Київ у вересні. Наступного року цей тур продовжиться. І ми запишемо новий альбом, він вийде, ми поїдемо у тур з новим альбомом. Тобто цей цикл ніколи не закінчується.